Сьогодні психічні розлади лікують антидепресантами, психотерапією, нейростимуляцією та десятками інших методів, ефективність яких перевіряють роками клінічних досліджень. Але більшу частину своєї історії людство не усвідомлювало, що таке розум і чому він іноді глючить. Якщо людина чула голоси, поводилась дивно, не впізнавала рідних або втрачала зв'язок із реальністю, пояснень було безліч. Нею могли заволодіти демони, її могли проклясти боги, вона могла стати жертвою чаклунства або заплатити за гріхи власні чи чужі. Але якщо причину все ж знаходили, залишалось знайти лікування. Історія психіатрії знає чимало методів, які сьогодні здаються жорстокими або абсурдними. Людям сверлили макітри, щоб випустити злих духів, виганяли демонів молитвами й екзорцизмами і так далі. Не буду спойлерити. Втім, ця історія не така проста, як може здатися. Не кожне дивне лікування було безглуздим, і не кожна епоха була однаково жорстокою. Поки в одних країнах психічно хворих вважали одержимими, в інших для них уже відкривали спеціальні лікарні. Поки одні заковували пацієнтів у кайдани, інші намагалися лікувати їх музикою, розмовами та спокоєм. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як людство намагалось зрозуміти божевілля. А перед початком вже класично закликаю вас поставити коментар, щоб не зійти з розуму, та написати вподобайку, щоб більше людей побачило це відео. Адже цей випуск створений не тільки як додаток до вашого обіду. Смачного! Він також має привернути увагу до важливості ментального здоров'я і водночас нагадати про проблему, яка, на жаль, нікуди не зникла. Ми звикли думати, що жахливе ставлення до людей із психічними розладами залишилось десь у темному середньовіччі. Але якщо подивитись на журналістські розслідування останніх років в нашій державі, то очевидно, що в окремих психоневрологічних інтернатах та інших закритих установах умови утримання людей нагадують кращі похмурі сторінки з історії бедламу, ніж європейську країну 21 століття. Але про все по порядку. I am Napoleon. I'm Josephine. I'm Babe Ruth. Згадки про психічні захворювання можна знайти протягом усієї історії людства, але те, що вважається нормальною або ненормальною поведінкою, значною мірою визначається культурою та конкретною епохою. Одні й ті самі вчинки в різних суспільствах могли викликати абсолютно протилежну реакцію. Те, що в одному місці сприймали як прояв божественного дару, в іншому могло стати приводом для ізоляції, покарання чи навіть страти, або ж шляхом в політику. Окрім того, у різні періоди історії незвична поведінка або відхилення від загально прийнятих соціальних норм нерідко використовувалися як спосіб змусити замовкнути або контролювати окремих людей чи цілі групи. І більш всього, це одна з причин, чому ми зараз соромимось звертатись до лікарів, бо більше навіть думка про те, що наш мозок потребує сторонньої допомоги, викликає внутрішнє заперечення. Через це сучасні дослідники історії психіатрії дедалі частіше пропонують оцінювати психічний стан з огляду на інші критерії. Насамперед, вони звертають увагу на те, чи становила поведінка небезпеку для самої людини або її оточення, а також, чи спричиняла вона настільки сильні страждання, що людина втрачала можливість працювати, навчатися або підтримувати нормальні стосунки з близькими. Я оце зараз сказав голос і задумався, що в мене такого немає. Не бажано дотягувати до такого стану, але сумна статистика Mindly говорить якраз про інше. Кожен 15-й клієнт звертається до психолога вже тоді, коли стан потребує консультації психіатра. Ми не завжди, якщо не сказати рідко, помічаємо, що з нами щось відбувається. Якась раптова втома чи спалах гніву, відчуття несправедливості життя. Притому, в тебе ж все добре, правда? Є робота, близькі, хороше звичайне життя, все як у людей. Хіба ти маєш право на щось жалітись? І ти починаєш себе переконувати
Просто відпочинь, візьми себе в руки, тряпка. А завершення таких історій ми з вами іноді бачимо в новинах. Це заклик до тебе, любий глядач. Якщо ти відчуваєш, що щось змінюється, не відкладай і звернись до психолога одразу. Підібрати спеціаліста саме під твій запит і бюджет допоможе платформа Mindly. Для цього достатньо пройти короткий тест за посиланням в описі або відсканувати QR-код на екрані. А з моїм промокодом CLIO3 ти ще й отримаєш 30% знижки на першу консультацію. Бережи себе. А тепер повернімось до теми, бо якщо сьогодні ми можемо отримати професійну допомогу, то більшу частину історії люди намагались пояснити психічні розлади трішечки інакше. За всю історію людства сформувалися 3 великі підходи до пояснення причин психічних розладів: надприродний, соматогенний і психогенний. Надприродний підхід пов'язував безумство з одержимістю злими духами, гнівом богів, прокляттями, гріхами, затемненнями чи навіть впливом небесних тіл. Прихильники соматогенної теорії шукали причину у фізичному стані людини, вважаючи, що психічні порушення виникають через хвороби організму, спадковість, ушкодження мозку або порушення його нормального функціонування. Психогенний підхід, своєю чергою, пояснював розвиток психічних розладів наслідками травматичних подій, сильного стресу, хибних моделей мислення, набутих поведінкових реакцій або спотвореного сприйняття навколишнього світу. Як казала моя бабця, рак в мене від того, що я першого не їв. І рано почав з дівчатами спати. Те, як суспільство пояснювало походження психічної хвороби, безпосередньо визначало і ставлення до особи, і способи її лікування. Як ми побачимо далі, до людини, яку вважають одержимою дияволом, ставитимуться і лікуватимуть інакше, ніж людину, яка страждає від надлишку жовчі. Однак самі теорії – надприродна, соматогенна і психогенна – залишаються незмінними. Вони співіснують одна з одною, а також знову і знову повертаються протягом історії. Психози та інші тяжкі розлади існували у будь-яких людських спільнотах незалежно від рівня розвитку цивілізації. Навіть народи, які століттями жили ізольовано від зовнішнього світу, не були позбавлені таких прелістей, як шизофренія, епілепсія чи будь-яке інше божевілля. Через відсутність писемних джерел ми не можемо знати, як доісторичні люди ставились до тих, чия поведінка виходила за межі звичного. Втім, етнографічні дослідження традиційних суспільств дають змогу висунути цілком обґрунтовані припущення. Імовірно, агресивних або небезпечних людей вважали одержимими злими духами, тоді як спокійних і безпечних нерідко сприймали як тих, кого торкнулися боги чи надприродні сили. До перших ставилися з острахом. Їх могли виганяти з громади або карати. В окремих первісних спільнотах існував звичай позбавляти життя тяжкохворих або літніх людей, іноді навіть за їхньою згодою. Такі дії пояснювалися переконанням, що в людині оселився злий дух, який може перейти до інших членів громади. На островах Фіджі та в деяких районах Африки людей з психічними розладами засмажували, вірячи, що разом із тілом загине й демон, який заволодів нею. У Конго жертв чаклунства також могли позбавити життя, якщо вони здавались підозріло виснаженими або мали неприродно блискучі очі. Тобто, коли ви прийшли втомлені з роботи або трошки випили. У свідомості місцевих жителів це були ознаки впливу злої магії, яку необхідно було знищити будь-якою ціною. Цікавинка. Трепанація черепа є одним із найдавніших прикладів надприродного пояснення психічних розладів. Дослідження доісторичних черепів і наскельних малюнків, датованих приблизно 6500 роком до нашої ери, свідчать, що люди висвердлювали отвори в черепі для лікування травм голови та епілепсії, а також щоб випустити з нього злих духів, які, як тоді вважалося, були причиною хвороби. Однак подібне ставлення до людей з психічними розладами не було
було універсальним і негативним. У низці племен північноамериканських індіанців, а також у давньому Китаї, таких осіб нерідко вважали носіями особливих знань або надприродних здібностей. Їх не ізольовували, а навпаки ставились до них із пошаною, вбачаючи в таких людях посередників між земним світом і світом духів. Цікаві спостереження стосуються і шаманських традицій. Дослідники припускають, що серед американських та австралійських народів жерцями зазвичай ставали психічно здорові люди, які проходили спеціальне навчання. Водночас у сибірських шаманських культурах траплялися випадки, коли роль духовного провідника отримували люди з вираженими психічними особливостями, які сприймалися громадою як ознака особливого зв'язку з надприродним світом. Про це є відео на каналі. Гляньте. Такі історії можна знайти в найдавніших письмових джерелах. Приблизно за 2000 років до нашої ери, згідно з суперкнигою, цар Саул переживав важкі напади, які сучасні дослідники порівнюють із депресивним розладом. Автор біблійного тексту не шукав природних причин такого стану. На його думку, Бог покинув царя, а його місце зайняв злий дух. Втім, поруч із надприродним поясненням з'являється і напрочуд несподіваний спосіб допомоги. До Саула приводили молодого Давида, який грав на струнному інструменті та виконував власні пісні. Музика приносила цареві полегшення, і цей епізод називають одним із найдавніших описів музикотерапії в історії людства. Ще один відомий біблійний сюжет розповідає про вавилонського царя Навуходоносора. За легендою, його вразило безумство як покарання за надмірну гординю. У тексті він постає людиною, яка втратила людську подобу, блукає полями, схиливши голову, живе серед тварин, харчується травою, дичавіє та обростає волоссям. Реклама курсів з поїдання прани. Зв'яжіться з нами. Подібні описи були покликані, щоб показати, що втрата розуму сприймалася як одна з найстрашніших кар, яку могли накласти вищі сили. Не менш мальовничими є й давньогрецькі міфи. Еліни пояснювали незвичну поведінку втручанням богів, хоча їхні історії часто містили значно глибші психологічні мотиви. Одним із найвідоміших прикладів є міф про Аякса. Богиня Афіна позбавила героя здорового глузду. Засліплений безумством, він кинувся на стадо овець, переконаний, що перед ним стоять його вороги. Коли омана зникла, сором і відчай виявились настільки нестерпними, що Аякс, використавши замість Вінчестера власний меч. Інший драматичний приклад пов'язаний з Орестом. Нелютим. Виконуючи наказ Аполлона, він завалив власну мамку, щоб помститися за смерть баті. Проте виконання божественної волі не принесло йому спокою. Героя почали переслідувати Еринії. Вони стали уособленням докорів сумління, що поступово довели Ореста до шаленства. У цьому міфі особливо цікаво простежується світогляд давніх греків. Вони визнавали, що людина може виконувати наказ богів, але водночас залишатися відповідальною перед власною совістю. Позбавлення життя матері не переставало бути моральним злочином навіть тоді, коли його вимагало божество. Водночас відмова помститися за батька теж продовжувала б тяжкі душевні муки. Таким чином, еліни фактично описували глибокий внутрішній конфлікт, який сьогодні ми могли б назвати психологічною травмою або нестерпним почуттям провини. Класична міфологія містить і кілька прикладів масового поширення маревних ідей. 3 доньки царя Теринфа, Прета, залишили батьківський дім і блукали лісистими передгір'ями, переконані, що перетворились на корів. Таке лихо спіткало їх через зневагу до статуї Гери, ревнивої жонки Зевса. Ці дівчата стали осередком своєрідної психічної епідемії, адже до них приєдналися й інші жінки з Теринфа та Аргоса. Зцілив їх пастух і віщун Маламб. За однією версією, він напоїв жінок відваром чемериці, засобу, який згодом аж до 17 століття залишався одним із найвідоміших препаратів у психіатричній практиці. За іншою версією, Маламб наказав сильним юнакам безжально гнати їх лозинами до міста Сікіон. Виснажені довгим і шаленим бігом, жінки зрештою одужали, ймовірно примирившись із Герою.
Особливе місце серед усіх нервово-психічних захворювань у давнину посідала епілепсія. Раптове падіння людини, судоми, крик, зміна кольору обличчя та піна на губах справляли настільки сильне враження, що більшість людей не могли знайти цьому природного пояснення. Здавалось, ніби розгніване божество одним невидимим ударом валить людину на землю. Через це епілепсію називали божественною хворобою. Проте вже у VI столітті до нашої ери з'явились мислителі, які запропонували зовсім інший погляд на цю проблемку. Одним із них був Піфагор із Самоса, той чувак, що теорему придумав. Він вважав, що причину епілепсії слід шукати не у втручанні богів, а в захворюванні головного мозку. Він навчав, що розум і здатність мислити пов'язані з головою, з мізками, тоді як емоції та почуття походять від серця. Цікавинка. Одним із найдавніших пояснень психічних розладів була віра в надприродні сили. Близько 400 року до нашої ери Гіппократ запропонував відмовитись від пояснень, заснованих на магії та релігії, і розглядати психічні розлади як прояв природних процесів в організмі. Він розробив гуморальну теорію, згідно з якою здоров'я людини залежить від рівноваги 4 тілесних рідин – крові, жовтої жовчі, чорної жовчі та флегми. Учений виділив 4 основні види психічних захворювань – епілепсію, манію, меланхолію та гарячку мозку. Водночас він наголошував, що люди з такими розладами не заслуговують на осуд і не можуть нести моральну відповідальність за симптоми своєї хвороби. Турбота про них покладалася насамперед на родину, тоді як держава практично не брала участі в їхньому лікуванні. Гуморальна теорія залишалась одним із найавторитетніших медичних вчень майже 2000 років і втратила свій вплив у 19 столітті. Проте значний внесок у її розвиток зробив римський лікар Гален. Він висунув ще одну важливу думку. Причиною психічних порушень здатні бути сильні душевні переживання та психологічний стрес. Проте ця ідея випередила свій час, і всі далі бавились в гумори. А тепер офтопчик. Вибачте, що перериваю перегляд, але це звернення до всіх істориків, волонтерів, екскурсоводів та небайдужих до власного краю людей. Як ви помітили, я стабільно раз на місяць випускаю відео, присвячене областям України. І наступна на черзі – Хмельницька. Куди піти у Хмельницькому, щоб зіпсувати собі репутацію? Це Роза Бар і Арсенал. Тож запрошую вас приєднатись до мене в дослідженні і популяризації культури, побуту, спадщини та етники, ваших рідних місць. Маєте цікаві артефакти, медіаматеріали чи літературу, присвячені Україні і, зокрема, Хмельницькому і все ж Україні теж, залишайте ваш контакт у формі в описі до відео. І ми створимо щось цікаве разом з вами. Головне, не соромтесь, пишіть. Наприкінці середньовіччя Європа переживала глибокі політичні, економічні та релігійні потрясіння. Епідемії, голод і численні стихійні лиха багато хто сприймав як прояви боротьби добра і зла. У 11-15 століттях це призвело до нового сплеску віри в надприродне походження психічних розладів. У цей час широкого поширення набули забобони, астрологія та алхімія, а основними засобами лікування вважались молитви, покаяння, бабки з яйчами, дотик до святих реліквій і релігійні обряди. Із 13 століття людей із психічними захворюваннями, особливо жінок, дедалі частіше почали звинувачувати в чаклунстві та зв'язках із нечистою силою. Не всі погоджувалися з такими поглядами. Уже в 16 столітті лікар Йоган Веєр та письменник Реджинальд Скотт стверджували, що багато жінок помилково звинувачують у чаклунстві, тоді як насправді вони страждають на психічні захворювання. Проте інквізиція заборонила їхні праці, і лише у 17-18 століттях полювання на відьом поступово почало припинятися. Середньовіччя зазвичай описують як один з найтемніших періодів європейської історії – час занепаду науки та панування забобонів. Проте така оцінка є дещо однобічною. Після падіння Олександрії, коли були зруйновані її бібліотеки, музеї та лікарні, чимало науковців і лікарів були змушені залишити місто, рятуючись від релігійних переслідувань фанатиків.
Серед них були несторіани, євреї та греки, які везли із собою рукописи Арістотеля, Галена, Авреліана та інших античних авторів. Спочатку вони оселилися в Месопотамії, а згодом у Персії, яка невдовзі увійшла до складу арабського халіфату. І там, приблизно всередині 7 століття, арабські вчені отримали доступ до античної медичної спадщини. Це стало початком масштабного розквіту науки та медичної практики. Особливого розвитку набула система лікарень. Великі медичні заклади діяли в Багдаді, Ісфахані, Ширазі, Мерві, Єрусалимі та Дамаску. Вже у 9 столітті багдадські лікарі систематично записували результати своїх спостережень за пацієнтами. У Дамаску правитель Нур ад-Дін заснував кілька госпіталів, які славилися високим рівнем медичної допомоги. Самі ж лікарі нерідко читали лекції просто неба, збираючи навколо себе своїх численних учнів. Одні з найдавніших відомостей про спеціалізовану психіатричну допомогу також походять із мусульманського світу. За свідченням історика медицини Леклерка, у 854 році в Каїрі відкрили лікарню з окремим відділенням для людей із психічними розладами. Її засновник особисто контролював роботу закладу, регулярно перевіряючи умови утримання пацієнтів і діяльність лікарів. Пліткують, що ці візити припинилися після того, як один із пацієнтів жбурнув управителя яблуком, яке той незадовго до цього сам йому подарував. Ще одним відомим медичним центром був Каїрський Морістан, де існувало окреме психіатричне відділення. Кажуть, що воно функціонувало до кінця 18 століття, і коли французькі війська прибули до Єгипту, там ще перебували десятки пацієнтів із психічними розладами. Теоретичні уявлення арабських лікарів значною мірою спирались на античну медицину. Наприклад, Авіцена пояснював розвиток меланхолії надлишком чорної жовчі. Однак він наголошував, що лікування не повинно обмежуватись лише фізичними методами. Він писав: проти сліз і туги, що не мають причин у житті, необхідно застосовувати як ліки розваги, працю та пісні, адже найшкідливішим для душевнохворого є страх і самотність. Для свого часу це була надзвичайно прогресивна думка, адже вона визнавала важливість психологічного стану людини та соціального середовища. Інші арабські лікарі також пропонували незвичні для своєї епохи підходи. Лікар Алі Аббас описував випадки релігійної меланхолії у підлітків і молодих людей під час статевого дозрівання. Він рекомендував людям із пригніченим настроєм гру в шахи як спосіб підтримати розумову активність та відволіктися від тяжких переживань. А в Кордові Авензуар виступив проти лікування психічних розладів розпеченим залізом. Попри те, що джерел про арабську психіатрію збереглось небагато, вони свідчать про гуманніше ставлення до людини з психічними проблемами, ніж в Європі. З 16 століття в Європі почали створюватися спеціалізовані лікарні та притулки для людей із психічними розладами. Однак їхньою головною функцією було не лікування, а ізоляція тих, кого суспільство вважало небажаними. До таких закладів потрапляли не лише психічно хворі, а й жебраки, бездомні, безробітні та люди, які порушували громадський порядок. Війни та економічні кризи лише збільшували кількість таких людей, тому влада прагнула відокремити їх від решти населення. Одним із найвідоміших установ стали лондонський Бедлам та Паризький генеральний госпіталь, до складу якого входили Сальпетрієр, Лапітє та Бістер. Закони про примусове утримання фактично передавали відповідальність за таких людей державі. Вона забезпечувала їх їжею та місцем перебування, але натомість позбавляла свободи. Більшість пацієнтів утримувались без власної згоди, жили в антисанітарних умовах, були закуті в кайдани, а інколи ставали своєрідними експонатами, за перегляд яких з відвідувачів брали плату. Психічні розлади продовжували пояснювати фізичними причинами. Через це лікування не відрізнялось від терапії інших захворювань і включало кровопускання, проносні препарати, блювотні засоби та різноманітні методи очищення організму від шлаків. І хоч сьогодні подібне лікування здається жахливим,
але багато хто чистить організм від шлаків, у той час воно ґрунтувалось на поширених уявленнях про природу психічної хвороби. Людей із тяжкими розладами нерідко вважали нездатними до розумового мислення, самоконтролю чи нормального сприйняття болю. Існувала думка, що вони майже не відчувають фізичних страждань, можуть жити в нелюдських умовах і становлять постійну загрозу для оточення. Саме тому багато лікарів були переконані, що сувора дисципліна, страх і покарання є найефективнішими способами повернути людині здоровий глузд. До 19 століття доля людей із психічними розладами значною мірою залежала від їхнього соціального походження. Представники бідних і робітничих верств зазвичай потрапляли до притулків, які радше нагадували в'язниці. Це були холодні, темні та переповнені приміщення, де разом утримували психічно хворих, жебраків і злочинців. Умови перебування там були жахливими, як можна здогадатись. Людей заковували в ланцюги або замикали в настільки тісних камерах, що вони не могли випростатись на повний зріст. Замість лікування застосовували жорсткі методи, які, на думку тогочасних доглядачів, мали повернути розум. Хворих били, силоміць занурювали у воду, піддавали крижаним ваннам та іншим специфічним способом лікування, що нерідко закінчувалось відправкою до апостола Петра. Зовсім інше життя чекало на представників аристократії чи заможних родин. Їх рідко відправляли до притулків, натомість сім'ї намагалися приховати таких родичів від сторонніх очей. Я досі не зізнаюсь, що Антон мій брат. А людей із психічними розладами могли роками тримати в підвалах, на горищах або у віддалених маєтках, подалі від суспільства. Хоча вони перебували в комфортніших умовах, свободи це не додавало. Для багатьох із них ізоляція тривала все життя. Закиньте диктору на Фервекс. Пишу хворим, бо в мене здоров'я, як в вікторіанської дитинки. Перелом у ставленні до психічно хворих настав наприкінці XVIII століття завдяки французькому лікарю Філіппу Пінелю, якого сьогодні вважають одним із засновників сучасної психіатрії. Він одним із перших заявив, що люди з психічними розладами потребують не жорстокості, а лікування та людського ставлення. За його ініціативою для пацієнтів почали створювати спокійніше і безпечніше середовище, дозволяти більше самостійності в повсякденному житті. Пінель заохочував фізичну активність, дотримання особистої гігієни та вважав, що регулярне спілкування зі здоровими людьми допомагає поступово відновити соціальні навички і психічний стан. Але, як ми знаємо, здорових людей не буває, бувають погано здіагнозовані. У 19 столітті в європейській психіатрії букви читати навчись. У 19 столітті в європейській психіатрії широкого поширення набула теорія психічної дегенерації. Її автором був французький психіатр Бенедикт Огюстен Морель. Він припускав, що психічні захворювання не лише передаються у спадок, а й з кожним наступним поколінням стають дедалі важчими. На його думку, цей процес поступово призводить до виродження окремих сімей, а зрештою становить загрозу для всього суспільства. Відповідно, способом боротьби з цією проблемою він вважав недопущення передавання таких ознак нащадкам. Сьогодні ці погляди вважаються псевдонауковими. Проте в другій половині 19 століття вони мали величезний вплив на розвиток психіатрії, а пізніше стали одним з ідейних підґрунть Євгеніки, яка прагнула поліпшити людську популяцію шляхом контролю народжуваності та обмеження прав окремих груп населення. Наприклад, подібних переконань дотримувався австро-німецький невролог, психіатр і сексолог Ріхард фон Крафт-Ебінг. Він увійшов в історію як людина, чиї роботи суттєво посилили медичну стигматизацію гомосексуальності. Сьогодні подібні твердження повністю спростовані сучасною наукою. І хоч вже наприкінці 19 століття наукова спільнота поступово почала відмовлятися від теорії дегенерації, сама ідея нікуди не ділась. Вона вийшла за межі академічного середовища і швидко поширилась серед широкої публіки. Значну роль у цьому відіграла жовта преса, яка охоче підживлювала страхи про біологічне виродження суспільства або те, що через українців Польща не є не державою. Крилаті гусари, тимать.
Унаслідок цього дедалі більше представників освіченого середнього класу почали вірити, що людство необхідно захистити від людей, яких вважали носіями небезпечної спадковості, передусім від психічно хворих. Такі настрої стали благодатним ґрунтом для розвитку Євгеніки. На початку ХХ століття в різних країнах почали з'являтися державні програми, побудовані на її принципах, в основі яких лежали переконання, що суспільство можна цілеспрямовано поліпшити, якщо контролювати, хто має право залишати потомство. Для цього державні установи отримували право ухвалювати рішення про примусову стерилізацію. Такі операції проводили всупереч волі людини, а в окремих випадках пацієнти взагалі не знали, що їх позбавили можливості мати дітей, оскільки стерилізацію виконували під час інших медичних процедур. Часто негативну Євгеніку пов'язують виключно з нацистською Німеччиною, однак це лише частина історії. Подібні програми діяли в багатьох країнах світу. У Сполучених Штатах примусову стерилізацію застосовували до 1960-х років, а останній офіційно зафіксований випадок відбувся лише у 1983 році. Аналогічні закони існували у Швеції, де такі операції проводили з 1934 по 1975 рік, а також у Канаді, Японії, Китаї, Індії та Радянському Союзі. Проте найстрашніших масштабів євгенічна політика досягла в Третьому рейху. Нацистська влада зробила людей із психічними розладами одними з перших жертв державної програми расового очищення. Спочатку їх масово піддавали примусовій стерилізації, а згодом розпочали програму евтаназії. За сучасними оцінками, жертвами цієї кампанії стали понад 200 тисяч людей із психічними захворюваннями та інвалідністю. І тут про німцямців я розповідати не буду, бо ви знаєте, що Ютуб робить з такими відео. Але цю трешатінку я залишу в групі для підписників Монобази. Підписку можна оформити за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Там є різні рівні і у кожному своя символічна плюшка. Наприклад, від 100 гривень відкриється доступ до чату, а від 200 – до бонусних відео. А для тих, хто має консервативні погляди, ви завжди можете зробити одноразовий донат ось на цю баночку. Щоб ви не вибрали, ваша підтримка для мене безцінна. Люблю вас. Ще однією трагічною сторінкою в історії психіатрії стало її перетворення на інструмент політичного переслідування. У низці країн психіатричні лікарні використовували для ізоляції політичних опонентів, правозахисників та всіх, кого влада вважала небезпечними. Для цього створювали спеціальні психіатричні установи, які в народі отримали назву «психушки». Подібна практика існувала в Румунії, Китаї, на Кубі та інших державах, однак найбільшого розмаху вона набула в Радянському Союзі, де з 50-х до 80-х років стала складовою державної репресивної системи. Радянська влада фактично прирівнювала незгоду з офіційною ідеологією до психічного захворювання. Цю позицію висловив перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов, який у 1959 році заявив: Можна сказати, що і нині існують у Радянському Союзі люди, які борються проти комунізму, але в таких людей, без сумніву, психічний стан не є нормальний. Насправді, психушки мало нагадували лікарні. Вони поєднували функції психіатричного закладу та в'язниці. У тих самих палатах, що більше скидалися на тюремні камери, утримували людей із психічними захворюваннями, засуджених за особливо важкі злочини і цілком здорових громадян, яких держава вирішила позбутись без суду та слідства. Психушки поєднували функції лікарень і звичайних в'язниць, де у спільних палатах, а точніше камерах, утримували людей, які справді були психічно хворими, а також злочинців, засуджених за вбивства й зґвалтування, і абсолютно здорових осіб. Особливий статус цих установ означав, що вони не підпорядковувалися кримінальній системі, тому ув'язнення майже завжди було безстроковим і без права на оскарження. До того ж, умови в психушках були жахливими, а персонал роками міг безкарно знущатися з ув'язнених. Найпоширенішим діагнозом у радянських психушках була уповільнена або в'ялоплинна шизофренія. Цю концепцію у 1969 році запропонував радянський
радянський психіатр Андрій Сніжнєвський. Відповідно до неї, людина могла роками хворіти на шизофренію майже без видимих симптомів. Така розмита і практично недоведена категорія дала можливість оголошувати психічно хворими тих, хто просто критикував владу або вимагав дотримання прав людини. Показовою є й позиція радянських психіатрів із Московського інституту судової психіатрії, які писали: Схильність боротися за правду і справедливість найчастіше властива особистостям із параноїдною структурою. людей із таким діагнозом піддавали жорстокому лікуванню. У лікуванні уповільненої шизофренії переважали нейролептики у дуже високих дозах, інсулінові шоки та підшкірні ін'єкції колоїдної сірки. Останні викликали надзвичайно сильний біль у м'язах і підвищення температури тіла понад 39 градусів Цельсія. Звичайним явищем було також побиття, удушення та зґвалтування. Більше того, спроби реабілітувати жертв репресивної психіатрії і сьогодні нерідко натрапляють на небажання суддів розглядати такі справи, а заподіяну шкоду практично ніхто не компенсує. Жоден із тодішніх лікарів не визнав своєї провини і не висловив каяття. Також нікого не позбавили права займатися медичною практикою. Це я, диктор, а це збір мого колеги з команди Дідько Студіо, який зараз знаходиться у Збройних силах України. Вся інформація далі. Відбулки. Наразі звертаюся до вас із проханням підтримати мій збір на пікап, який буде виконувати логістичні місії на Костянтинівському напрямку. Зараз я проходжу службу в 5-й ОШБ, батальйон безпілотних систем. І цей автомобіль дуже допоможе оперативно доставляти необхідне обладнання, спорядження та виконувати бойові місії. Дякую усім за репости, донати, бережіть себе, слава Україні! Суперечливою сторінкою в історії психіатрії стала і психохірургія. Її витоки сягають 80-х років 19 століття, коли швейцарський психіатр Готліб Буркгардт уперше спробував лікувати пацієнтів із шизофренією шляхом хірургічного видалення окремих ділянок кори головного мозку. Такі операції він провів 6 пацієнтам. Новий імпульс цьому напрямку дали досліди американського нейрофізіолога Джона Фултона. У 1935 році він повідомив, що після двобічного видалення префронтальної кори шимпанзе ставали значно спокійнішими, втрачали агресивність, легше співпрацювали з дослідниками і майже не демонстрували емоційного роздратування. Ці результати надихнули португальського невролога Антоніо Егаша Моніша. Чи Моніша, хто знає бразильську, напишіть, жартую. Він припустив, що причиною окремих психічних розладів можуть бути патологічні зв'язки між нейронами в лобових частках мозку. На його думку, якщо ці зв'язки перервати хірургічним шляхом, психічний стан пацієнта може покращитись. 12 листопада 1935 року Моніш виконав першу лоботомію, а вже 3 березня 1936 року провів лейкотомію, операцію, під час якої спеціальним інструментом лейкотомом перерізали волокна білої речовини мозку. Його метод швидко здобув міжнародне визнання, і в 1949 році Моніш отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини за дослідження у сфері лейкотомії. Лише згодом стало зрозуміло, що наслідки таких операцій часто були незворотними і призводили до тяжких змін особистості. Всередині ХХ століття лоботомія пережила пік своєї популярності. Її вважали одним із найперспективніших способів лікування психічних розладів, особливо в Сполучених Штатах. Найвідомішим прихильником цього методу став американський невролог Волтер Фріман. Він разом із нейрохірургом Джеймсом Вотсом 4 жовтня 1936 року виконав першу лоботомію в США, а згодом запропонував ще простішу і агресивнішу техніку, яка отримала назву трансорбітальної лоботомії. Фріман активно популяризував свій метод, подорожуючи країною та демонструючи операції перед лікарями. За його словами, процедура була швидкою, дешевою і ефективною. Насправді ж, наслідки часто виявлялись катастрофічними. Однією з найвідоміших жертв лоботомії стала Розмарі Кеннеді, сестра майбутнього президента США Джона Кеннеді. Про його вбивство в мене на каналі є відео. Після операції вона втратила здатність нормально говорити, самостійно доглядати за собою та фактично залишилася з тяжкою інвалідністю до кінця життя.
Попри численні невдалі результати, Фрімен продовжував проводити операції ще багато років, і лише у 1967 році його позбавили права займатися медичною практикою після того, як одна з пацієнток померла через 3 дні після лоботомії. На той момент він уже виконав близько 3,5 тисяч таких операцій. І за його власною статистикою, приблизно 3% пацієнтів не переживали втручання. Означає це, що, оптимістично рахуючи, Волтер Фрімен спричинив смерть понад 100 пацієнтів, а решту назавжди скалічив. Дані свідчать, що 91% пацієнтів після лоботомії страждали від змін особистості, часто нагадуючи дітей кількарічного віку. У 12% виникали епілептичні напади. Інші ускладнення включали внутрішньочерепні крововиливи, абсцеси мозку та деменцію. У 26% пацієнтів спостерігалися рецидиви психічних захворювань, що потребували подальшого лікування. Реальна смертність була досить високою. За результатами дослідження, проведеного у 1947-1958 роках, вона становила 7,4%. Згодом лоботомію почали використовувати не лише як спосіб лікування. До цієї процедури вдавали щодо людей, яких тодішнє суспільство вважало небажаними або соціально небезпечними. Серед них були рецидивісти, жінки, які займаються нічні метелики, а також гомосексуальні люди. Може здатися, що всі ці події залишилися лише на сторінках підручників з історії медицини. Проте сучасна психіатрія в Україні й досі стикається з серйозними викликами. Водночас вони мають зовсім іншу природу, ніж століття тому. Сьогодні найбільшими викликами є недостатнє фінансування, кадровий дефіцит, застаріла інфраструктура та стійка суспільна стигма, яку сформувала радянська каральна психіатрія. За словами українського лікаря-психіатра, який побажав залишитись анонімним, багато лікарень досі працюють у будівлях, зведених ще за радянських часів. Вони проєктувались для зовсім іншої моделі допомоги. Величезні палати, мінімум особистого простору і утримання великої кількості пацієнтів одночасно. Перебудувати такі заклади відповідно до сучасних стандартів лікування надзвичайно складно, а головне – дорого. До цього додається інша подібна проблема – проблема низьких зарплат, яка характерна майже для всієї української медицини, а також хронічна нестача лікарів і молодшого медичного персоналу. Не менш складною залишається знову ж таки система фінансування стаціонарної допомоги. Як пояснює лікар, Національна служба здоров'я України оплачує не кожен день перебування пацієнта, а завершений випадок лікування за фіксованим тарифом. Тобто, незалежно від того, перебуває людина у відділенні 10 днів чи 2 місяці, лікарня отримує однакову суму коштів. Через це адміністрації закладів змушені постійно балансувати між медичними проблемами пацієнтів і фінансовими можливостями установ. За словами лікаря, у випадку лікування шизофренії виділених коштів нерідко вистачає приблизно на 3 тижні перебування в стаціонарі. Після цього лікарня фактично працює собі у збиток. Однак далеко не кожного пацієнта вдається стабілізувати за такий термін. Психоз може тривати довше, а підбір ефективного лікування іноді потребує значно більше часу. Додатковою проблемою є те, що після виписки багато людей не продовжують амбулаторне лікування. Хтось не має доступу до спеціаліста, а хтось просто припиняє приймати препарати. Ще один виклик, про який говорить психіатр, стосується суспільних очікувань. Лікарі нерідко опиняються в ситуації, коли будь-яке рішення викликає критику. Якщо пацієнта госпіталізували, медиків звинувачують у надмірному лікуванні. Якщо залишили лікуватись амбулаторно, їм дорікають бездіяльністю. Якщо призначили медикаменти, можна почути звинувачення, що вони роблять із людини овоч. Якщо ж лікування виявляється недостатньо інтенсивним, виникають претензії, що пацієнтові не допомагають. Після виписки також часто звучать закиди, що рішення було передчасним. Окремою проблемою залишається догляд за людьми з тяжкими психічними розладами, які не можуть жити самостійно. За словами лікаря, частина родичів досі сприймає психіатричний стаціонар як місце довготривалого утримання, хоча його головне завдання полягає в лікуванні гострого стану та стабілізації пацієнта. Після завершення лікування людина має повернутися до життя в громаді або отримати соціальний супровід. Водночас мережа спеціалізованих інтернатних закладів значно скоротила
скоротилася, а ті, що працюють, часто переповнені або не можуть прийняти людей із тяжкими поведінковими порушеннями. Попри всі ці труднощі, українська психіатрія поступово замінюється. Але щоб вона відповідала сучасним стандартам, потрібні інвестиції в лікарні, підготовку фахівців, розвиток соціальних сервісів і доступної амбулаторної допомоги. Не менш важливо змінювати ставлення суспільства до психічних розладів, адже людина, яка звертається за допомогою, чи то психіатра, чи психолога, потребує не осуду чи страху, а такого самого професійного лікування і підтримки, як пацієнт із будь-яким іншим захворюванням. І щось мене понесло. Ще раз дякую всім за вподобайки, підписки і донати, а особливо моїм ток-спонсорам Давіду Озбековському та Упарю Малкову. Люблю вас. Ну, а на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це божевільно і сексуально.